Всім доброго дня. Сьогодні хочу поговорити про Wi-Fi реле, Wi-Fi розетки, якісь отакі перемикачі. У мене виникла потреба збільшити радіус дії оцього Wi-Fi реле, і заодно хочу показати, що в нього всередині, які є принципові відмінності між Wi-Fi розетками, наприклад, або такими перемикачами. Тут встановлено не звичайне реле, а поляризоване реле. Відмінність цього реле, що воно може тримати великі струми за рахунок своїх контактів, бачимо, яке воно масивне, і не споживати енергію, коли відбулось уже переключення. Переключення, комутація відбувається при подачі напруги. Подали напругу, воно замкнулося, зняли напругу і воно залишили замкнуте. Подали напругу у зворотній полярності і тоді вже воно розмикається. От зараз реле знеструмлене, але контакти його силові замкнуті. Ось бачимо силові контакти замкнуті, тому що останній його стан був замкнутий перед тим, як відключити живлення. Реле такого ж плану мають от розімкнуті контакти. Тут котушка 54 Ом. Є в такому форматі і поляризовані реле, але в більшості випадків стоять звичайні реле. Відповідно, якщо у нас навантаження постійно включене більшість часу, реле нагрівається, його котушка нагрівається. Загалом прилад може нагріватись, споживає зайву потужність. І взагалі оці реле, вони не тримають ці струми, які вказані. Наприклад, тут вказано 10 ампер, здається. 10 ампер 250 вольт змінного струму. Це реле на 10 ампер, але в такому ж самому корпусі є і на 16 ампер. Тут також стоїть таке звичайне реле. У мене є декілька таких Wi-Fi розеток. Вони, в принципі, піддаються розбиранню з деякими пошкодженнями. І в них виходять з ладу реле. Якщо струми комутуєте там 10 чи 15 ампер, близькі до максимальних робочих, реле перегрівається і просто перестає тримати струм. Я пробував замінював реле, але все одно це не варіант. А встановлення отаких Wi-Fi автоматів з потужними контактами, розберемо, що подивимося, які там контакти всередині, вирішує ситуацію повністю. Щоб отримати доступ до реле, треба відкрутити плату. Я зараз розберу оце реле і покажу, які в ньому силові контакти, і порівняємо з цим. Тут нульова шина проходить через автомат, можна нуль взагалі не підключати, просто заживити якимось тоненьким дротом. Ось таке реле, вказано 60 ампер. Цей автомат на 63 ампера, але наскільки я розумію, то навіть і ті, що на 20 ампер, у них у всіх всередині стоять 60-амперні релюшки, і просто обмеження програмне. При перевищенні струму відбувається розмикання реле програмним чином. Такі Wi-Fi автомати, їх не можна встановлювати замість звичайних автоматів. Це лише прилад для комутації, і от при перевищенні струму вони можуть спрацьовувати. Але від короткого замикання він не спрацює. Ну, якби він спрацює, якщо буде довгочасний струм, але це не повноцінний захист від короткого замикання. Тому просто такий формат реле у виді автомату на один рейку. Є датчик струму, це реле може вимірювати струм і відповідно при перевищенні потужності відключати, або різні сценарії, які ви пропишете у своєму додатку. Оцей перемикач не має струмового датчику і не може вимірювати струм. Такий перемикач Wi-Fi також не має вимірювання струму, але є моделі із вимірюванням струму. Ось зняв кришку з цього реле. Подивіться, які там великі масивні контакти. І переключення відбувається за рахунок от перемикання. Подали напругу, котушка втягнула, розімкнула. Подали з іншою полярністю, замкнула. От такий принцип. І великі масивні контакти. Так, розібрав оце маленьке реле. Бачите, які там манюсінькі контакти. Ну, звісно, це на 10 ампер реле. Але воно 10 ампер довгочасно. Ну, я маю на увазі, якщо ви його там роками використовуєте, через нього буде протікати струм 10 ампер, воно виходить з ладу. Воно перегрівається, контакти обгорають, якщо це для комутації якогось там бойлера. Звісно, вони є різної, напевно, якості ці реле різних виробників, але все одно контакти відрізняються суттєво. А тут маленькі ці контактики, і тут бачимо, які масивні. Вони дійсно працюють, я комутував там 30-40 ампер струм.
сильно не нагрівається реле, здатні комутувати великі струми. Ще плюс оцих розумних автоматів в тому, що вони споживають дуже мало у вімкненому стані, тому що ми затрачуємо енергію лише на включення реле і потім вже не споживаємо енергію. А в цьому реле нам постійно треба тримати його включеним, щоб був замкнутий контакт. І відповідно на катушці буде втрачатися енергія, катушка буде нагрівати конденсатори, які знаходяться поряд, електроліти можуть висихати і так далі. І в цих Wi-Fi розетках часто висихають конденсатори, потім тягнуть за собою мікроконтролер, ну там майже повністю вигорає все, і часто їх не можна відремонтувати взагалі, стають такими одноразовими девайсами. Але якщо у вас навантаження загалом невелике, там, допустимо, кіловат, то в принципі оці грилюшки можуть комутувати і довго працювати. А якщо треба великі струми робочі і треба комутувати, включати, відключати навантаження, то краще, як на мене, такі поляризовані реле у вигляді Wi-Fi автоматів. До того, як використовувати такі Wi-Fi автомати, я пробував, подавав напругу, наприклад, із реле, що це реле комутує пускач потужний і тоді вже замикає навантаження і розмикає. Так, можна працювати, але знову ж таки ми маємо втрати енергії і на пускачу, і на реле. І якби зайве місце займає, тому що ми можемо цей пускач замінити таким звичайним поляризованим реле, і воно буде тримати навантаження. Тут релюшка встановлена на 5 вольт. Напевно, є якісь пускачі на 5 вольт, що можна відразу катушку пускача підпаяти сюди і комутувати відразу навантаження, випаявши цю релюшку. Ну, але це все-таки граблі. Можна використати отаке твердотільне реле, тут від 3 до 30 вольт для комутації. Але воно буде нагріватись, якщо ви будете через нього пропускати навіть тих же 10-20 ампер, воно буде нагріватись і буде додаткова втрата тепла. А використовуючи поляризоване реле чи пускач просто, ви не будете цього втрачати. Підключив автомат до мережі. Коли нажимаємо, бачимо, замикається, розмикаються контакти. От зараз замкнутий, і якщо відповідно я відключаю живлення з нього, то він залишається замкнутим. Для всіх подібних девайсів можна налаштувати в програмі, в додатку, його стан за замовчуванням. Коли ми подаємо напругу, він буде включений чи відключений. От зараз у мене, бачимо, реле замкнуте, а в додатку я налаштував, що після подачі живлення воно відключалося. Стан був відключений. Тому я от зараз знімаю живлення, а так як для відключення реле потрібна напруга, контакти все одно замкнуті. Треба розуміти, що після подачі живлення контакти будуть замкнуті, і вже тільки потім реле відключиться. Подаю живлення, і відключилось. Там секунди 2-3 ми будемо мати живлення на навантаження, а потім лише контакти розімкнуться. Ну, це в тому випадку, коли ми відключили у включеному стані. Можна налаштувати, щоб пристрій запам'ятовував останній стан, включений чи відключений. Якщо був включений, то відповідно після подачі живлення контакти просто залишаться замкнутими. Така особливість, бо в цих реле завжди реле буде спочатку відключене, а вже потім, якщо потрібно, воно включається в залежності від стану, який налаштований. Якщо потрібно включити, воно просто замкне контакти. Є певна особливість роботи саме оцих поляризованих реле. Але давайте подивимось по споживанню. От бачимо, ваттметр показує взагалі по нулям споживання. Навіть тут бачимо 0 ампер. І лише коли ми замикаємо контакт, бачимо, було невеличке споживання струму. Якщо у ватах дивитись, то так само, коли йде переключення, бачимо споживання 0,3-0,2 вата і взагалі падає до нуля. Що його споживання, можна сказати, мізерне. Прилад зараз підключений до Wi-Fi і нічого не споживає. Звісно, він щось споживає, якісь долі міліампери, але це дуже мало. І зараз порівняємо з Wi-Fi розеткою. Ось включаю розетку, бачимо 1 ват споживання, 1,2. Це у включеному стані. Відключили 1 Вт споживання, коли на реле не подається напруга. Відповідно, коли ми замикаємо, реле опиняється під напругою і споживання мінімум на 0,2 Вт зростає. Струм 0,015 Ампера. Небагато, але якщо у вас таких приладів десяток або навіть більше, то кожен буде потрошку споживати енергії. От у виключеному стані 0,007 Ампера. Така от особливість стосовно споживання у цих автоматів і Wi-Fi реле. Тому, якщо вам потрібно постійно довго живити, великі навантаження, комутувати, вважаю ці Wi-Fi автомати кращим рішенням.
менше споживають і можуть комутувати великі струми без проблем. Але чому я поліз до цього Wi-Fi автомату? У мене є декілька таких автоматів, які встановлені за межами будинку в окремому приміщенні в технічному. Воно знаходиться метрів 10 від будинку, і там поганий сигнал Wi-Fi. Погано туди дістає Wi-Fi. Я не хочу встановлювати там якийсь окремо Wi-Fi роутер, просто хочу збільшити антенну, щоб ці Wi-Fi автомати краще ловили. З цими Wi-Fi розетками або з такими перемикачами ситуація трошки краща, тому що в них Wi-Fi модуль, бачимо, встановлений перпендикулярно до плати. І от Wi-Fi антенка, вона розміщується далеко від плати, їй можна сказати, що мінімум предметів, які заважають. Тут же Wi-Fi антена, вон вона, бачимо, на платі намальована. І біля неї є ця плата, яка може їй заважати, тому що розробник цього модуля, він не враховував, він не знає, куди ви його там впаяєте, як ви будете використовувати, чи ви захочете тут поряд ще встановити таку плату. Тут місця мало, і перпендикулярно цю плату вони не могли встановити, тому розмістили її так. І загалом, от по будинку, якщо такий автомат встановлений, питань немає. Всюди Wi-Fi класно ловить, а от якщо вже за межами будинку, плюс там свої стіни в тому приміщенні, і певна відстань, і інколи зникає сигнал Wi-Fi. Додаток малює, що сигнал Wi-Fi слабий, треба його збільшити, і тому хочу зробити додаткову антенну. Верніше, цю відключити антенну і встановити зовнішню антенну. На цьому Wi-Fi модулі добре видно формат антенни, бачимо, от вона починається з цього місця, тут вже нікуди не підпаяна, а тут це земля підключена. Тут, мабуть, буде ще якийсь екран на цю платку, але немає. Тут взагалі погано видно, я зараз під мікроскопом покажу оцей резистор, як взагалі. Тут є контакти для зовнішньої антени, я думаю, для роз'єма для зовнішньої антени. Він тут і не впаяний, але можна спробувати до нього підпаятись. Єдине, що треба трошки переробити, переналаштувати плату, тому що за замовчуванням, я думаю, вона зроблена так, щоб працювати саме з цією внутрішньою антеною, а не під зовнішню. Оці всі прилади працюють на 2,4 ГГц. Довжина хвилі для 2,4 ГГц 125 мм. Потім іде половина хвилі 62,5 або 31 мм. І тут, скоріше, загальна довжина 31 мм. Я думаю, 1/4 довжини хвилі. У мене є от така Wi-Fi антенка з Wi-Fi адаптера. Тут довжина 24 мм. 26 виходить мм. Такий трошки, начебто, не дотягує до 31. Але бачимо, з чого складається ця антена. Це просто екранований кабель, дріт. Тут якась гільза екранована. Ну і головне просто, щоб цей шматок не екранованого дроту був потрібний нам довжини. Тут в цьому Wi-Fi адаптері довжина антени, скоріше, близько 31 мм. Ну, явно не 62 і не 125. Тому можна спробувати взяти, наприклад, довжину максимальну і потім зменшувати, подивитися, яка буде різниця в роботі. Чи буде краще на 125 мм, чи, можливо, на 62, ну і чи 31 лишить. Але задача, щоб винести антенну за межі корпусу, щоб оці елементи не так заважали. Можна зробити екранованим кабелем, відповідно такого плану, щоб антена, саме ця робоча частина, виходила набагато за межі корпусу, ну, набагато, сантиметрів на 5, наприклад. І так, можливо, буде краще ловити. Це вже треба пробувати по факту. Так, зараз порозглядаємо Wi-Fi цей модуль більш детально. Бачимо цю контактну площадку для зовнішньої антени, для роз'єма зовнішньої антени. І от оце земляні контакти, начебто, три. А центральний, от від нього доріжка проходить до цього контакту. І оцей резистор. І він якби направлений в сторону цієї вбудованої антени. Бачимо, от ця вбудована антенка. І так, начебто, він 0 Ом має опір, те, що я перевіряю. Його, я думаю, потрібно перевернути, відпаяти з цієї сторони, підпаяти сюди. І це буде робота конфігурування на зовнішню антенну, щоб сюди підпаяти кабель. Там 50 Ом, напевно. І можна буде зовнішню антенну підключити. Але паяти тут буде так собі не дуже зручно. Цей резистор, ну це просто така мілюзга порівняно з кульковою ручкою. Це кулькова ручка. Ну, трошки буде заскладно, але думаю, можливо. Позачищав трошки доріжки. Видно, от ця доріжка, яка йде від цього контакту. І тут видно,
Тут іде доріжка до антени наверх. Тому зараз оцей резистор спробую розгорнути в цей бік. Цю антену відключаю і сигнал буде йти вже до цього роз'єму. Впаяв цей резистор, переніс його. Трошки складно було його паяти, розмір такий мінімальний. Зараз відмию трохи плату і підпаяю антену. Припаяв антенку, значить використовував такий кабель RG174. Взяв центральну жилу 125 мм і далі буду підрізати, спробую 62 мм і потім 31 лишу. Я думаю, що і 31 буде нормально працювати. Головне, що антена винесена вже за межі приладу. Нічого їй тут не заважає. Ну, але, звісно, це мої припущення. Там вже побачу, наскільки буде гарний сигнал. Екран підпаяв на цю сторону і центральна жилка на цей контакт. Зараз беру і буду тестувати. Провів тестування різних варіантів антени. Можна в додатку Smart Life дивитися, який рівень сигналу від Wi-Fi автомата. З рідною антеною рівень сигналу був мінус 79, мінус 81 дБ мВт. Чим менше цифра, тим кращий рівень сигналу. Мінус 79 краще, ніж мінус 81. Був такий приблизно діапазон, сигнал постійно змінюється. І цей варіант антени, просто екранований кабель і центральна жилка з певною довжиною, це не найкращий варіант, тому що має бути ще все-таки оцей стакан, от як на цій Wi-Fi антені з D-Link, має бути цей стакан, він підпаяний до екрану кабеля і також виступає в ролі антени. Це, напевно, як діполь антена виходить, що це одна частина її, а це інша. І має бути от щось з такого плану. Я проекспериментував, зробив 125 мм довжину кабелю, отримав сигнал мінус 83, потім 62 мм мінус 81 і 31 мм лише дав щось схоже до рідної антени. Але ніякого покращення сигналу не було. Приблизно те саме, що з рідної антени. Потім я взяв просто дріт, отакого плану, без ту пару підпаяв замість рідної антени. 125 мм, 62, 31 і отримав отакі рівні сигнали. Також майже те саме, що рідна антена. 31 мм дало, довжина дала найкращий результат, такий, як і вбудована антена. Значить, Wi-Fi модуль налаштований от саме на роботу з такою довжиною антени 31 мм. І оця антенка D-Link, я її підпаяв туди і отримав 75-77 дБ мВт. Це вже на порядок краще було, ніж тут. І потім я вирішив зробити самостійну антену на зразок такої ж, з таким же стаканом. Знайшов схемку Wi-Fi антени в інтернеті. Я зараз її прикріплю до відео. І от по результату отримав мінус 72, мінус 74 дБ мВт. Якщо так порівнювати, найкращий варіант сигналу, то приблизно 7 дБ мВт різниця в сигналах. Це досить велика різниця. І от з тим сигналом, мінус 72-74, вже додаток не вказує про те, що сигнал малий. Для нього вже сигнал став достатній. І Wi-Fi автомат цей пропрацював 2 доби приблизно, не було жодного дисконекту, все працювало коректно, завжди був в мережі і жодного разу не писав, що слабкий рівень сигналу. Тому загалом антенка працює. Взяв мідну трубку кондиціонерну, 6 мм, здається, вона. Обрізав її згідно схеми довжину і підпаяв. От взяв, зробив такий якби конус. Не знаю там, чи воно в мене ідеально вийшло, але працює. І підпаяв цю антену, в принципі, туди вже, де показував. Тому, як на мене, ну, мою задачу точно вирішило. Можна зробити, напевно, більшу якусь антену. Я дивився, там різні схеми цих антен є, і там з більшим коефіцієнтом підсилення ще. Але ті антени мають більшу довжину, є ще різні направлені антени. Мені достатньо цієї антенки, виявилось, покриває мої задачі, і тому на ній і зупинюсь. Ну і так, в двох словах, оцей Wi-Fi автомат, він працює із додатку Smart Life і Tuya, здається, але можна інтегрувати там і в різні інші системи розумного будинку, можна там навіть їх прошивати, здається, якісь різні прошивки використовувати. То вже не тема цього відео. Тут більше цікаво було подивитися його внутрішнє виконання і модернізувати Wi-Fi антену. Тому, напевно, все. Дякую за перегляд і всім гарного дня.